Понад півроку черкаські атовці чекають на свої обіцяні владцями земельні ділянки. Ще в червні минулоріч міськрада ухвалила рішення про впорядкування території на вулицях Лупиноса та Чехова. Відтак, учасники АТО мали б отримати 40 земельних ділянок у місті. Однак міський голова так і не скликав сесію, аби затвердити відповідну документацію. Упродовж 2 місяців захисники чекають засідання з галузевих та земельних питань, де й мають все ж затвердити земельне рішення. Депутати заклали кошти при формуванні бюджету міста близько 65 тисяч на те, щоб зроблена була проєктна документація. І таким чином, щоб люди не ходили по цим фірмам, не замовляли цю проєктну документацію.